Теплиці на Кримській у Дольську знають далеко за межами села. Тут на Волині Валерій господарює вже третій рік. Починав зі старої силосної ями. На мій зріст було так сміття. Тут росла бузина, тут була кропива, тут був ясен, тут було все, але не те, що тут зараз є. Приїхав Валерій з Криму 2014-го. Там керував рестораном, захоплювався садівництвом. Через проблеми після анексії півострова Валерій із товаришем були змушені стати переселенцями. Ми взяли паспорта і дуже-дуже швидко, за 12 годин, покинули територію своєї домівки. У Дольську жили пращури Валерія, тому тут і вирішив почати нове життя. Разом із товаришем Геннадієм заклали теплицю, посіяли огірки, провели опалення. Я пам'ятаю, коли приходили, і ще ж у нас у всіх вівці були, і у вас, і в нас. Валерій спав, може, 2 години за добу, бо постійно підкладав в грубу, щоб опалювати теплицю. Почали в цьому році топити теплицю ще на старому котлові, але швиденько за добу перейшли на новий котел. Ми просто зрозуміли, що ми починаємо жити як люди. Да, ми насправді почали спати. Новий твердопаливний котел господар отримав в рамках проєкту Міжнародної організації з міграції. Подати заявку і пройти тренінги порадила місцева неурядова організація «Партнер МОМ». Обладнання підвищило ефективність теплиці майже втричі, радіє Валерій. Ми зрозуміли, що ми з цим котлом ми можемо витримати мінус 30. Валерій з друзями долучаються до розвитку громади. Розвивають туризм на Волині, започаткували в селі етнофестиваль «Єдина країна», а тепличну справу вже планують розширити удвічі. Це нам дало змогу зараз встати і сказати: все, ми можемо, ми будемо і ми це робимо.